Шановні піхотинці, сьогодні ваше свято. І ви є предвісниками нашої козацької звитяги, наших переможних воїн, нашої переможної української історії. Ви – нащадки. Проявлення козацького духу до свободи, до незалежності, до захисту своєї держави, до захисту свого родинного вогнища, до захисту своєї мови, культури, віри, церкви, своєї сім'ї. Все це сьогодні у вас. Ви першими проходите і звільняєте нашу землю. Ми низько вам кланяємося, молимося за вас. І хай покровитель нашої української армії Юрій Змієборець буде ангелом-охоронцем для кожного із вас. Слава вам! Слава Україні! Героям слава! Ми зробимо все!